Цими днями у столиці України відбувся ювілейний урочистий вечір з нагоди 20-річчя створення громадської організації «Сумське земляцтво» у місті Києві. В залі Національного педагогічного університету імені Драгоманова академіки, міністри, промисловці, громадські діячі, люди різних професій, яких об'єднує місце народження – Сумщина. Столичні сумчани, займаючи високі посади, беруть активну участь у розвитку багатьох сфер державного життя і допомагають своїй малій батьківщині. Сумське земляцтво у Києві стало першим в Україні і прикладом для інших областей. Про історію створення земляцтва говоримо із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим, людиною, яка ініціювала та започаткувала власними зусиллями цей земляцький рух. Сумське землячество в місті Київ було зроблено в 1995 році. Дом письменників, воно було зареєстровано, ну що то не зареєстрували його тільки в 99 році. Його зареєстрували, і вона стала як офіційна громадська організація. Вона сьогодні об'єднує біля 800 чоловік сумчан, які знаходяться у Києві. І це, я думаю, хороша громадська організація, яка допомагає друг другу, підтримують тяжку хвилину, вирішують деякі питання, зв'язані з культурою, меценатством, допомогою, історією. Особливо останнім часом, я сказав, Рішняк тут займається, Калнишевський. Мені хочеться сказати друге. То, що вона в дійсності була перша зареєстрована, і це там ще в мене був покійний управляючий ділами добровольський, він активно цю роботу проводив із Михайлом Шевченком, письменником з Корівця. Там великі люди є, академіки, професора, прості люди. Ну, саме головне, що ця організація була перша на Україні. Після того пішли всі області. Мені так сказали, що коли я був колись у Кучмі, це для історії, і говорю, Леонід Данилович, ми зробили таку організацію в Сумах, тобто не в Сумах, а в Києві у вас. Об'єднати всіх сумчан, тоді був з Москвою зв'язаний, із Ніколаєм Хальшанським, особливо із другими людьми. Він тоді вже концерт був, не міністерство, і ми зустрічалися, зібрали чоловік 30-40. Теж українців, великих людей, які працювали і в партійних органах, і в міністерствах, і на промисловості, вже стали бізнесменами. Ну, готові були допомагати Україні. І ми вже були зробити тоді діаспору. А то була б діаспора, сьогодні можна, ну, багато питань, які сьогодні на кордоні складуються з Росії, можна було б каким-то правом, тому що одне хороше слово можна сказати там, комусь умному чоловіку, підказати, зробити, і можна повлияти на будь-які, навіть політичні процеси. Діаспора є і в Канаді, і в США. А що то в Росії наші діаспори, які там половина, не половина, я не знаю, скільки мільйонів буде наших українців, багато, можна було б зробити. Тому це теж не допрацювання, можна сказати, державних діячів на певне час. Особливо от, воно потрібно, то, що у нас які сьогодні відносини з Росією. Ну, це тому. Ну, відмітили ми 80 років, тому що наша Сумщина, я виступив, говорив, сумські наші керівники чого-то не відмічали. Ні 75 років, ні 80 років. Все кричало «війна». Я говорив завжди, війна, війна, війною, а обід по розписанню по всіх цих питаннях. Це і шутка, і не шутка. Надо було людей не винувати в тому плані, що ми при границям живемо, при кордоні, а вони повинні пам'ятати, що є свято, що їх пам'ять, відмітити людей, які працюють, спам'ятати, що було 80 років назад. Тим паче сьогодні йде велика переорганізація, мабуть, буде державного переустройства, точніше, внутрішнє. Імається до змінення кількості районів, я думаю, буде і області. І тому зафіксувати 5, що Сумська область сьогодні є, 80 років, треба було. І то, це за що говорить? Це говорить за те, що сьогодні наші керівники області самостійно не мислять і бояться приймати рішення. Вони ждуть, що буде команда із Києва. Можна провести чи не можна провести, можна зробити чи не можна зробити. Якщо так будемо працювати, то ми зайдемо, незвісно що. Тоді хай Київ приходить і управляє в Сумах, Сумською областю. Тому, якщо сьогодні буде який-то новий керівник появиться і буде в такому духі працювати, як останній раз працювала влада Сумська, з острахом дивився на Київ, то толку і порядку тут не буде. Всі питання. Я п'ять не хочу говорити, але я управляв сам собою. Да, в нас права були більше. В чому ж проблема Сумщини, що кілька останніх місяців вона ніби забута новим президентом України, запитуємо у Анатолія Єпіфанова. Чому на фоні владних перепризначень в інших регіонах прикордонна область і досі залишається без нового керівника? Я думаю, проблеми свої немає, вже перебрали всіх кадрів, нікого не назначають.
умний чоловік, якщо чесно говоря, сьогодні не піде на роботу. У таку роботу. Тим паче, у нього ні функції, ні повномочень, нічого немає. У нього є зобов'язательство. А якщо зобов'язательство йде, це чоловік, який думає, десь побачив, що колись крали. Крали. Ага. Ну не крали. Ні, не крали. Вони не крали. Вони називалися, як зараз називається, правильно розраховували фінанси. А так от, зараз ніхто не піде. А ті, що люди, які хочуть йти, тим більше не потащать, вони ж теж там, де соласовуються, теж присматриваються до них. Тому в нас кадровий голод. Дуже великий кадровий голод. Всіх питань. Всі умні люди і умні спеціалісти у нас вже за кордоном. Повністю програма. Йде, ніхто не розуміє, що йде підготовка по повній програмі, ізучається вся ситуація на Україні. Я можу сказати примір по своєму. Он, моя дочка поїхала по якомусь гранту туди. Розбираємося, це обикновенно баптистські ці займаються, ізучають обстановку по дітворі. Це ж лучше поїхати туди. Їх зустрічають, дай Бог. Хай дружать на здоров'я поляками, хай учаться, хай рішають. Але вони ізучають нас, вони ізучають людей, вони показують свої лучші моменти життя, учоби чи що-небудь. То, що вони там роблять по 14, по 15, тут другий вопрос. Тому що ми не забезпечили їх робочими місцями, не забезпечили нормальним рівнем життя. Влада без реальних повноважень приймати самостійні управлінські рішення неефективна. І така модель загалом згубна для України, переконаний досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов. Сьогодні вони не губернатори, ще викинути треба, щоб і преса говорила, який вони губернатори. Губернатор, по-перше, лісарем був назначений, вибраний, як я, народом. Або як в Росії вибирався, тоді він губернатор був. А сьогодні він голова адміністрації, як написано в Конституції. А ще я говорю, що він сьогодні хлопець на побігушках у Києва. Во всіх питаннях. Він не може сам нічого зробити. Він не може навіть рекомендувати начальника міліції, тим більше пред'явити чи прокурору, чи якомусь там іще. Так не годиться. Якщо тобі дали права, і ти відповідаєш за область, ти повинен управляти цими правоохоронними навіть органами, не управляти, а заставляти їх працювати. І вони повинні тебе побаюватися навіть в цих питаннях. А так, як сьогодні зроблено, що я Києва, ти мені 30 років нужен, а вже не говоря за міських голів і за все остальне. Це не влада. Владу даєте, особливо сьогодні децентралізуєте, ви дайте всі права йому на рівні управління, на рівні відповідальності, на рівні наказання, на рівні, кажеться, преступлення і наказання, як Достоєвський говорив. Тобто вони повинні управляти і правоохоронними органами. Буде такий порядок, буде тоді в нас порядок. До цього ми вже докатилися, що взагалі неізвісно, хто що робить. Якщо подивитися, одна статистика в нас, телевізія дивиться, чи що-небудь. Що ми дивимося? То вбили, то наказали, то кишок подавив, то дівчатки кошик покидали. А не, що це грубость, це воспитання і родителів, і школи, і ПТУшників в цих питаннях. Але ми сьогодні показуємо самий негатив. У нас немає ні в телевізії, ні одного позитива. У нас нічого. Ілі політика, ілі негатив. Убили, розбились, дорога погана, розбились на дорозі, когось застрелили, когось пристрелили. Що це за ідеологія? Хто цю ідеологію повинен управляти? В кінці кінців, то влада і на містах, і верху. Тому що ми сьогодні забиті так, що ми тільки дивимося телевізор в цьому питанні. А де соціальні питання? А де економічні питання? Де хоч один закон? За 150 днів роботи, чи скільки там вже проробили ви? 5 місяців. Уже де хоч один економічний закон? Ми йдемо до бюджету, бюджет ми формуємо. Я не хочу говорити бюджет. Для всіх нове поняття бюджет. Бюджет як був на тому рівні, так і залишився. Тому що ми не можемо, не знаємо, як ми закінчимо бюджет цього року. З яким результатом? Бюджет формується з бази предыдущого року. Тобто, бюджет 2020 року, ми повинні сказати, що ми 100% виконаємо бюджет цього року. І додати туди, якщо ми хочемо увеличити ВВП. Я з повагою відношусь до людей, які прогнозують і беруть на себе велику відповідальність зробити 40% за 5 років, навіть більше 7,5% ВВП, я не знаю з чого. Тому що будь-яка ідея повинна підтримуватися темою. Тобто, положив ти на алтарі те, що 7% або 7,5%, покажи, за що чого ти зробиш. Мільйон міст, хорошо буде мільйон, тільки з чого? Де ти візьмеш? Кожна сьогодні мільйонове, сьогодні вже областя повинні свої плани поділити, програми поділити на рік, на 5 років ми будемо. Та дай Бог, раніше була 5-літка, була 2-літка. Зараз у нас теж було 20, на 20, робили до 20-го року.
Сьогодні ви, в кінці кінців, сказали оце, зробіть за що воно буде. Де гроші візьмете? Де ви їх заробите? Відкіля їх візьмете? Яким чином ви додаєте підприємств? Чи відкриєте доповнені місця в бізнесі? Чи закрутите нові підприємства? Чи зробите якийсь ще щось, не знаю що, космічне підприємство у нас в Сумах чи в Україні? Дай Бог. Ну все це поки називається аля-баля. А точніше, як по-політичний піар. Не для власного піару, а для сумської громади. Питання про відродження маєтку сумських меценатів-харитоненків Анатолій Єпіфанов піднімає на різних рівнях не перший рік. І нині, говорить, з'явилась нова надія. Харитоненків, крім міста Суми, нікому не нужен був. Він колись по нам подавився тоді, коли імається в виду, а його усадьба, щоб її привезти, все остальне, це моя ідея була. І підтримано Національним банком, і зробили по Національному банку. Воно доведено, готовність була до 70-75% готовності. Ну, по різним обстоятельствам і всім остальним не вистачило 3 місяці, щоб його закінчити. Сьогодні воно упадки, бачите, в якому воно стані, все інше. Ну, це маєток, це історичний, культурно-історичний, архітектурний пам'ятник, який має більше, велику значимість, і для особливо і для міста, і для України. В усіх питаннях. Тому його треба, щоб він не розвалився поки. Це як строїтель, я говорю, чи як будівельник. В усіх цих питаннях він скоро ще постоїть, так не посипеться, як четверта школа. В усіх питаннях. Тому сьогодні треба його забрати в комунальну власність. І міська рада, і мер Лисенко, в принципі, з розумінням відносять до цього. І, в принципі, сьогодні направлені листи на новий камін уже. І на старий направляли, ну ті крутили-вертіли, чи не спіли зробити, чи їх раніше время розгнали. Ну, питання не направлено. Підтримка в кабінеті міністрів є, і в прем'єра є, і міністерство, яке займається, є. Я думаю, що скорий час буде постанова передана сюди, і ну, да, шукати гроші і починати проводити порядок цей об'єкт. Він заслуговує за це, і це буде пам'ять перед Харитоненком. Я колись говорив, коли артучилище було, і кадетський корпус, а потім воно встановилося, то було розгнано, було артучилище, було інститут артилерії, а потім при Віктору Андрійовичу це було все закрито, і він стояв пустий. Я декілька разів з'їздив, я хотів забрати цей великий корпус під бібліотеку. Ну, коли я провірив його, щоб воно не розвалилось. Питання не в цьому, що там буде знаходити. Питання в тому, що вона, щоб, як один казав, хата не розвалилась. Прийнято рішення, і сесія наша обласна прийняла рішення тоді, і ми зробили ліцей. Тобто ми встановили справедливість. Коли ми відкривали ліцей, зараз кадетський корпус, то я, виступаючи, сказав Харитоненку, наш дорогий земляк можна переворачувати на тому світі. Ми успокойся. То, що ти придумав, ми його вернули назад. То я хочу, щоб він п'ять не переворачувався, щоб на свою усадьбу, на все те, що він зробив, теж сказали. Уже готель, який був теж його, то вже вплив в бізнес через велике щерпання і кожен другий. Тому, а це сказати, не сказати, що ми п'ять зробили, ми встановлюємо, і ти спокійно там спи, на тому світі. Продовжуючи тему розвитку України, Анатолій Єпіфанов акцентує – суспільству потрібні реальні зміни, і влада має показати ефективні результати своєї роботи. Ми – економіка на спаді. Ми знаходимося в усіх питаннях сьогодні і воєнник, і в цих всі-всі. Я сьогодні от не можу робити, якщо та війна була, я б вже давно притащив гроші на мусорний завод 20 разів, який вже нужен комп'ютер. На Україні ні одного мусорного заводу не побудували. Ми мусор вже плаваємо всі. Подивіться посадки, подивіться річки, подивіться все. То, що самі відносимося до своєї природи, само собою, ну його ж нікуди дівати. В цьому питання. Тому поки не буде спокійного клімата на Україні інвестиційно, ніхто гроші не дасть. Зараз і ведемо переговори з Канадою. Уже дві фірми переговорили. І вони готові прийти. Ну, п'ять говорять, де гарантії, що в нас завтра не прийде, не заберуть наші гроші? Де гарантії того, що ваші великі чиновники тормозити нас не будуть? Сьогодні ми повинні думати іще раз за нашу молодь. Це дівчатка легкого поведіння, які хочуть теж вже узаконити. Ми ж просимо її правильно.
є, вони существують, существують. Показують телевізор, відкрили там, відкрили там, відкрили там, і гроші в мішок витаскують. Так хай налоги платять, як по всьому мірі. То давайте і ті, як по єврейську, так давайте і дівчат в законі. І другий вопрос з бомжами розберіться, в конце концов. Тому що бомжі не були, ніколи в житті не були бомжей при той владі, і ще той. Одні були, стояли під церквою, і то рукою, і то просто. Це так заведено в церкві було. Не було такого. А сьогодні взагалі ні одному мусорку не спіш лежить, вже там люди стоять. Ви ж ізучіть цю систему. Хто може сказати, ми не знаємо, скільки бомжей? Так тут ми не знаємо, скільки у нас народу живе на Україні. А бомжей тим паче. Тому от цими питаннями. І цим питанням треба займатися місцеві органи. Ну, не то, що їм права треба давати. Їм треба дати повноваження определені, щоб вони ілі навчені були, ілі зображали. Ілі це було поставлено, що на повістці дня стоїть номер один – це чоловік, людина. А не всі ваші політичні, іміджові і разі ці діла. Людина, прежде всього, і ви все дуже на нього пахати. На молодого, на старого, на середнього. Раніше говорили, молодим у нас дорога, старим у нас почут. Сьогодні молодого за труд, старого забули взагалі, що він существує. Ось цих питання, в тому числі і пенсіонних вопросах. Тому поки це не буде зроблено, така влада нам потрібна буде. І на містах в тому числі. Якщо я то, що я сказав, я вважав би, хай люди б сказали, от такий чоловік може там, в Сумської області. Ну, якщо він умний, може піде на риски благородія, як називається. А взагалі, вона дуже не своєобразна область, а то прикордонна область. Тому тут своєобразний дуже підход бути у всіх питаннях. Ніхто нічого не нападає, поки, дай Бог, що ми тихо, спокійно живемо на кордоні. Але все-таки 530 кілометрів кордону грає роль і на психіку, і на психологію, і на систему навіть управління. Ми повинні від слова вже перейти до діла. Сказав і покажи результат хоча б чому-небудь. Я не хочу, це не результат пересадити всіх. Це таке, посадити легше всього. Тільки 5, я говорю, посадити. От раніше тюрми були, і я дві штуки, дві построю своє время. Так вони ж робили. Заробляв на себе гроші, ще й державі давали. А тепер, думаю, я налогоплательщик, должен платити і держати. Чим більше посадили, тим більше налогу треба давати. Вони ж должны хоч суп горохою їсти. Я теж з любитель, гороху вже нема, з'їв би. Питання не в цьому. Так от, це треба. От слов перейти до діла. Туди буде повага, туди іначе. Довір'я є влади сьогодні, все інше, але воно буде падати, якщо не буде діла. Ну, не в довір'ї навіть, а в результатах роботи на тих людей, які вам довірилися.